У центрі надання адміністративних послуг, що у селищі Солотвино, відтепер доступна ще одна послуга. Мова йде про виготовлення посвідчення водія та картки реєстрації транспортного засобу. Послугу презентували 23 лютого. 10 січня 2023 року ми одним із перших ЦНАПів України і першим ЦНАПом на Закарпатті отримали принтер з подвійним модулем ламінування Swift Pro K60. Це обладнання дає змогу на місці друкувати посвідчення водія та також здійснювати реєстрацію транспортних засобів. Ця послуга є екстериторіальною, тобто неважливо від реєстрації місця проживання, мешканці навіть сусідніх громад інших областей можуть спокійно скористатися цією послугою і отримати посвідчення в нас. Наразі у ЦНАПі надають понад 400 адмінпослуг, що дозволяє громадянам отримати послуги з оформлення паспортів України та для виїзду за кордон, соціальні та інші. Загального за період функціонування відділу відділом надано 17 360 послуг. Найбільшою популярністю, звичайно, послуги місцевого значення. Тепер за допомогою новітнього обладнання тут здійснюватимуть обмін посвідчення водія без складання іспитів, видачу нового посвідчення водія замість втраченого або викраденого, виготовлення макетів, індивідуальних номерних знаків та інші, з якими громадяни можуть ознайомитися на офіційній сторінці. Ви приходите в відділ ЦНАП, адміністратор переглядає ваші документи, допомагає вам отримати талон для запису в черзі та допомагає здійснити оплату. Ви чекаєте, поки адміністратор вас викличе, безпосередньо заходите і здійснюєте подачу на обмін посвідчень. Також було підписано узгодження рішення з головним сервісним центром МВС про надання нових послуг. Я би хотів подякувати. Тому що для нашої територіальної громади це значна послуга, яка надасть можливості 37 тисяч наших мешканців або інших територіальних громад отримати таку послугу. Це те, що знав Закарпаття. Я щиро вам дякую. Дякую за і то, що ви відвідали Солотвинську територіальну громаду. І гарантую, що в лице територіальної громади нашого СНАПу будете мати надійного партнера. Назаєм, хочу вам подякувати за велику додаткову роботу. Справді, ваш СНАП є показником на Закарпатті. Така співпраця надає можливості більшій кількості громадян отримувати послуги, а також зменшує навантаження на територіальні сервісні центри МВС в Закарпатській області. На сьогодні ми уклали п'яте узгоджене рішення між регіональним сервісним центром МВС Закарпатської області та центром надання адмінпослуг. Сьогодні це Солотвинська селищна рада, і ми дуже приємно вражені ґрунтовним підходом до роботи цього ЦНАПу, до організації роботи. Це як і кадровий потенціал, тобто максимально кваліфіковані працівники, які набралися досвіду, навчилися виконувати не тільки свій функціонал, але й послуги сервісних центрів. Ми дуже задоволені, що громадяни зможуть таким чином в більш комфортних умовах швидше отримувати послуги. Тобто їм не потрібно вже їхати зараз до районного центру, вони можуть зробити це у своїй рідній громаді. Ця подія стала значущою для громади і для Закарпаття загалом. Це дозволить мешканцям громади, не стоячи в чергах в сервісних центрах, отримувати безпосередньо на місці дуже важливу послугу. Дані послуги вже доступні для закарпатців на базі ЦНАПу. Зареєструватися можна як фізично, так і онлайн.